нашу концентрацію, зосередження, щоб ми, Боже, нічого не прогавили. Все, що ти хочеш нам об'явити, і на сьогодні нам запланував, щоб ми це все сприйняли серцем, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Так, у нас є майже 50 хвилин уроку. Поїхали. У нас, ми знаходимося з вами, це 4-й курс, 33-те заняття духовної війни, прикладного теологічного курсу. Ми в розділі «Напруга і спокій» закінчуємо сьогодні, я сподіваюся, 193-я сторінка, другий абзац, так? Читаємо з вами текст. Ми повинні зовсім по-різному розташовуватися на ділянці території, якою поступився противник. Залежно від того, обумовлена ця поступка тим, що він не в змозі її захищати, чи тим, що він відступив лише з метою піти в наступ за більш сприятливих умов. Коли ворог перебуває в періоді стратегічного наступу, який прогресує, одна невдало вибрана позиція, одиничний неправильний марш можуть мати фатальні наслідки. Так, це ми до того ми вернемося пізніше. Так, давайте розберемо перше речення. Ми повинні зовсім по-різному розташовуватися на ділянці території, якою поступився противник. Залежно від того, обумовлена ця поступка тим, що він не в змозі її захищати, чи тим, що він відступив лише з метою піти в наступ за більш сприятливих умов. Перекладаю на нашу звичайну просту людську мову. В залежності від того, чи ми перемога досягнута повністю і назовсім, чи тимчасово, ми повинні по-різному вести себе на тому місці, яке ми зайняли. Отже, ми говоримо про духовну війну. Це написано про фізичну війну, але вони споріднені так аж дуже сильно, що воно майже все співпадає. В залежності від того, перемога фінальна чи тимчасова, в залежності від того, зайшовши на нову територію, ми будемо себе вести так чи інакше. Наприклад, в людини є залежність. Ось віруючий, народжений згори, прийняв спасіння, але його стара гріховна природа має такий багажисько величезний, що аж завал. От, і в тому числі є залежність, яка базується на твердині, яка знаходиться в серці, і це його доконує постійно, почуття вини зашкалює періодично і так далі. Всі ці речі, більшість з вас з тим знайомі, так? Дехто може просто в процесі знаходитися. Ну, тим не менше, наприклад, візьмемо залежність алкогольну. Так, сама яскрава, популярна, очевидна, всім видимо, сховати тяжко. Велика проблема, так? Людина бореться з нею. Пробувала всякі різні методи. До спасіння і всякі різні після спасіння. І в результаті мало-помалу доходить до перемоги, коли Ісус Христос перемагає в ній цю залежність. Забігши так наперед, заглибившись цю тему, так я вам скажу, це стається тільки тоді, коли відбувається закорінення в завершеній роботі, те, що ми в теології називаємо, закорінення в Божій благодаті. Це відбувається після серії прогресивних об'явлень і прийняття тих об'явлень, коли людина повірить, що Христос її викупив і перестане приймати осуд особисто, скидаючи це все в завершену роботу Ісуса Христа. Хто винний? Ісус Христос взяв на себе всю вину. Це один з перших кроків суттєвих і важливих – припинити себе засуджувати за гріх. Бо якщо цього не станеться, нема виходу ніякого взагалі. Це будуть коло за колом і коло за колом роками. А коли людина починає вірити, що вся вина покладена на Ісуса, вона позбавляється почуття провини за вчинений от щойно гріх.
І цей процес прогресує, людина практикує це. Спочатку це важко, потім легше і легше і легше. І врешті-решт вона перестає переживати про гріх. Ну, згрішив, ну, покаявся, покинув. Визнав, впав, встав. Це зрілість віруючого. Віруючий дозріває в завершенні роботи. Тобто зрілість – це думати так, як думає Христос, його думками. Думати доктринально, ми ще кажемо, так? В нашій теології ми називаємо це доктрина. Доктринально думати, за англійським словом. Доктрина – це англомовне слово, яке відповідає грецькому «дідахе», яке перекладається в нас як «вчення». Так, але вчення у нас трохи таке не наукове слово, ми використовуємо слово доктрина. Так, воно більш таке точне і звертає на себе увагу, не таке розмазане, як вчення. Отже, як недавно це було, хтось на уроці казав, так, хто це казав? Хтось, не знаю, я на цьому тижні чув цю фразу, так. Займайся собою і доктриною. Здається, пастор Максим це читав на уроці. Так? Займайся собою, працюй там, пише. Працюй над собою і над доктриною, роблячи ці речі, так? Ці дві речі, ти ніколи не спіткнешся, але будеш прикладом для всіх, спасеш себе і тих, хто тебе слухає. Займатися доктриною. Коли віруючий починає мислити доктринально, він стає зрілим. Так, якщо він весь час думає доктринально, можна вважати, ну, вважати, не вважати, так, він є зрілим. Так? Коли думає доктринально, це зріле мислення, зріле мовлення, зріла поведінка, зрілий внутрішній світ, зрілий зовнішній прояв цього світу. От. Це приводить до того, що він більше не живе під тягарем вини, і він починає звільнятися. Виходити із циклу залежності. Вина, почуття вини фактично є, ну, якщо не цілком фундаментом, так, основою, то цементом тої основи твердині, яка знаходиться в серці. Почуття вини цементує весь фундамент залежності. Якщо забрати почуття вини, то залежність починає осипатись. Такий механізм, так воно зроблено. І так Христос його перемагає, Бог виводить нас із залежності, звільнивши нас від засудження. Ми себе не засуджуємо, а потім втрачаємо інтерес мало-помалу до залежності, до об'єкта залежності, так? Бо вона тримала нас в залежності через почуття вини. От згрішив і винуватий, згрішив і винуватий. Тут згрішив і не винуватий, згрішив і не винуватий. І ти не скований, не скований, не починає вивільнятися. І ось він звільнений, так? Наприклад, ну, припинив пити. Все, не п'є рік, два, три. От. І тут оця от річ, так? А перемога постійна чи тимчасова? Питання. Він переміг, так? Христос в ньому переміг цю залежність. Це постійна перемога чи тимчасова? Мислення, доктринальне мислення, в якому людина виросла, воно мало би бути постійним. Так? Якщо він дійсно так думає, якщо людина дійсно дозріла і прийняла це, то воно постійне. Але от схильність до алкоголізму залишається. Тому, наприклад, неспасених ви можете дуже часто побачити це в фільмах різних, ці їхні гурти анонімних алкоголіків. Вони їх там буквально цьому навчають. Вони кажуть: «Привіт, я Стьопа, я алкоголік, я не п'ю вже 12 років». Людина збоку так дивиться на це і думає: «Якщо ти алкоголік, як ти не п'єш 12 років?» А, ти не розумієш цієї штуки. Алкоголік – це означає, що алкоголь – це його слабкість. І коли пересічна людина може там
вжити алкоголь і ніяких проблем не мати, то алкоголіка так це просто не минається. Він може після одної чарки чи одного келиха чогось там, чи просто понюхавши, так, він може зірватися і почати вернутися назад в ту яму, згадати всі звички моментально, так, і війти ще раз в штопор. І може не завжди, так, може не одразу, от, але там дорожка залишається прокатана. Пострацівець якось сказав про це дуже цікаву річ. Ви помітите, так, що з віком, з часом, так, ви зростаєте у Христі, ваша нова природа росте, але ваша гріховна природа також росте. Нікуди не дівається, воно лишається з вами і також росте. Росте в значенні, що так, як ви були згрішили колись на початку свого ходіння з Богом, то через 30 чи 40 років згрішивши, в тій самій ділянці наслідки набагато більші, і важчі, і гріх крутіший, і, ну, і огидніший, і так далі. Гріховна природа теж росте. І, нікуди не дівається, поки ми живемо в цьому тілі. Це треба розуміти. Тому перемога над залежністю постійна чи тимчасова? В значенні мислення вона постійна. Тобто, що це означає? От, припустимо, змоделюємо ситуацію. Це вигадка, так? Але я моделюю просто для прикладу. От є віруючий, який переміг залежність. Був алкоголіком, перестав бути алкоголіком, виріс, став дорослим, став служителем, став ходить з Богом, поїхав на місію, став проповідником, став пастором, так? В якийсь момент сатана його спокусив, і він випив. Випив раз, два, три, і він себе знаходить посеред запою. Він вже 5 днів нігде його немає, а він пропав, тому що він в запої. І що? Це так, він вернувся назад, відкотилося назад? Ні, стара гріховна природа просто взяла і напала на нього, але Христос заплатив за цей весь гріх, і він це знає, і вина на Христа положена, і він це знає, і він не має права себе винуватити, і він це знає. Він, зупинившися в цьому, прийшовши до тями, доктринальне мислення далі при ньому. І він вийде з цього гріха, не попавши в залежність. Якби раніше, він би просто продовжував, поки би, не знаю, скільки би батареї хватило, так? Але тут, зупинившись, він може одразу встати і вийти звідти. Зрілість віруючого, я це скажу, більшість з вас знає це визначення, так? І цей принцип зрілість віруючого визначається в часі, який минає від моменту падіння до моменту вставання. Буквально в хвилинах і в секундах. На початку від падіння до вставання можуть проходити тижні, а то й місяці. Ми падаємо, потім навчаємося, що то не страшно, впав, встань, обтрусися, і ти бігай, бався далі. Але на початку ми як малі діти, знаєте, як немовля падає, і воно лежить і плаче, поки його не піднімуть, на ноги не поставлять. Старшенькі трошки, вони падають, встають, ридають, плачуть, поки мама не прийде і не потішить. Ще старшенькі вони падають, встають, плачуть, біжуть самі до мами, мама, потіш мене, будь ласка. От. А ще старшенькі падають, встають і нікому нічого не кажуть, аби мама не дізналася, бо на штанах дірка. Але коли людина доросла, вона йшла, зашпорталась, впала, розбила коліно, встала, подивилась, нічого страшного, обтріпнулася, йшла додому, а дома розказала. О, я сьогодні йшов, взяв, зашпортався і впав. Я останній раз, коли падав, торік чи позаторік, позаторік, напевно. Рідко таке буває в дорослому житті, щоб впав, але буває.
перед тим я падав ще десь років 5 назад. Ну, десь криво став, так? На слизьке став, чи ще щось таке. А то я просто зашпортався і полетів. Здорово так впав, тим більше, що я ще важкий. До мене кинувся весь натовп довкола мене піднімати. А, це ще ковід був. Був ще ковід. Я кажу, не рухайте мене, не чіпайте. Ковідний натовп на мене нападає, щоб мене мені допомогти. Не чіпайте, я все сам стану. Ну, хоча летів я знаменито, так що по сходах, сходинки такі вниз, на Берестейці, на вулиці. Там такий спуск. От. Люди думали, що я загинув вже там, але я встав, пошкандибав до лавки, посидів, поки синці перестали боліти у шиби, вдарені місця, так. Почистився і пішов додому, розказав жінці, яка комедія була, так, я спіткнувся і впав. Так, віруючий зрілий поводиться зі своїм падінням духовним. Впав у гріх. Впав у гріх, і що тут такого? Останнє, і каже, останній раз я в нього падав 20 років тому. Нема проблем. Так? Тобто ця перемога в мисленні постійна. Так? Але схильність тіла, навички гріховної природи, вони подавлені до тих пір, поки подавлені. Дочасні. Тобто вони в будь-який момент можуть виникнути одразу. Так? І тому от вони на цих зустрічах кажуть, я Стьопа, я алкоголік. Так? Він має пам'ятати, що в нього є проблема, він не може її з нею до неї ставитися, як всі інші, як люди, в яких нема залежностей. Так? Він не має права ходити в бар, там, чи йти на зустріч, на якій буде алкоголь. Він не має права того робити. Він не може довіряти своїй гріховній природі, що його принесе, в нього буде все нормально. І віруючий також повинен пам'ятати, що навіть якщо в нього проблеми, то і давно нема, довіряти собі в тому питанні не може. То слизьке. В мене тут вибита нога, так? В мене тут той суглоб погано працює. А тут я не як всі нормальні люди. Так і поводитись обережно з цим місцем. От, про це він каже. Ми повинні зовсім по-різному розташовуватися на ділянці території, якою поступився противник. Залежно від того, обумовлена ця поступка тим, чи він не в змозі її захищати, чи тим, що він відступив лише з метою піти в наступ за більш сприятливих умов. А за щастя сатані взяти через 20 років і чоловіка, який звільнений від, наприклад, алкогольної залежності, так, і вже став займати якесь місце в Божому царстві таке, що його видно, так? Ну, наприклад, пастором став, так? І раптом його повалити знов в ту яму з алкоголем, в запої, так? Загнати. Щасливий, так? Він буде ждати того моменту. Сатана буде чекати того моменту, а в нього там буде стояти поплавок. Маркер буде стояти. Тобто він не пропустить, він не прогавить того моменту. Про це в Біблії написано, ви знаєте. Зараз я це місце відкрию. Вважати на це. Ефесян 4:27. Не давайте місця дияволу. Не давайте місця дияволу. Як тільки ви дасте йому місце, він одразу туди вдарить. Він одразу займе це місце. І це не означає, що ми тепер маємо бути в параної постійно. Так, бо я не дав місце дияволу, чи я не дав сьогодні місце дияволу. Ні-ні. Це, ми знаємо ці місця. Ми знаємо їх наперед. Ми, перед тим, ще, як ми до них доберемося, як ми їх займемо, як у нас буде звільнення в тому місці. Так? Ну, давайте щось інше зроблю. У вас ні в кого, я сподіваюся, немає такої проблеми з алкоголізмом, наскільки я знаю, так? Візьмемо таку більш популярну, що притаманна більшості з нас. Проблема з гнівом. Вадим, привіт, передає. Жувака. Проблема з гнівом. Так? Вона спільна для всіх людей в Ефесянах. Де в другому розділі написано, так що ми всі з природи діти гніву. Ми маємо природу, яка легко гнівається. Діти — це означає спадкована природа.
А ми діти гніву, це означає, що гніватись це наше все, так легко дуже. Обуритись. Може, ми там роги в нас не виростають, і ми не кричимо. Там прояв гніву може бути різний. А самий загальний – це спохмурніле обличчя, так похилене обличчя, що в Біблії. Пам'ятаєте, Бог каже до Каїна, чого обличчя твоє похилилось? Оце похилене обличчя – це спохмурніле, ми кажемо, так? Або потемніле обличчя. Це ми розгнівались. Нам крайньо не подобається те, що відбувається. Ми проти цього. Ми всередині, внутрішній спротив до того, з чим ми стикнулись. Гнів. А це спільне для всіх. Але є люди, які, в яких це реальна проблема. Вони гніваються з завидною регулярністю, по 100 раз на день. І спалахують, як сірник. І вибухи можуть бути руйнівними просто. Якщо емоції в розпусті, так, розпущені емоції, не контрольовані, вони вибухають на всю силу зразу, так, так стрілочка бах і на 100% зразу, немає ніяких там 10%, 20%, ніякої градації, просто бах і зразу 100%, раз і вбив зразу, чого, бо розгнівався. Раз і зразу розірвали взаємно. Раз, я тебе більше знати не хочу. Від любові до ненависті один крок, каже. Ну це хіба в людей, які розпущених абсолютно. Емоційна розпуста. Тобто ніякого контролю нема над собою взагалі. Нема ніяких вішків, стримання. Стримання просто атрофоване. Відсутні такі органи, як стримування себе. От, і коли емоції зашкалюють, це, ну, в людей всіх буває, що вони зашкалюють, але в крайніх випадках, а в них постійно, майже кожен день вони раз, і газ до поліка зразу в підлогу втискається. А і що з цим робити? Ну, це проблема. Це проблема, треба, це залежність. Це залежність, емоційна розпуста, це залежність, розпущеність, так? І Христос випрацьовує це через серію навчань, тренуючи, випрацьовуючи в нас терпеливість, бути терплячим, бо стримування пов'язано з терплячістю. Так? А не так, що о, 2 хвилини ви спізнилися, я пішов, ви мене не поважаєте. 25 уроків на цю тему, будь ласка. Вперед. 25 ситуацій попереду зарядити, щоб людина попадала в такі місця, щоб вона почала думати, щоб почала платити вже за свої помилки, щоб по спині було, по грошах було, по кишені було. І людина по чуть-чуть починає включатися, в неї цінності починають вертатися на місце, так, що і співрозмірність починає будуватися. Так. Я то можу, звісно, розірвати взаємно, але мене друзів не буде, так, це неприємно. Може, якось їх верну назад. Я можу, звісно, не приходити на зустріч, ну, але й роботи нема, так. От, я може трошки потерплю, люди там не прийшли вчасно, так. Ну, і що? А мені треба роботи, я потерплю трошки, зігнусь. І людина починає трошки регулюванням займатися своїх цінностей, так. Бог її відрегульовує через серію різних ситуацій. Це така інфантильність, звикло, це в підлітків такий максималізм працює, але є і в дорослих, які виросли, ну, не попадаючи, обминувши більшість стандартних ситуацій, через які люди проходять, життєвих ситуацій. Нема життєвої мудрості просто, і вони тоді такий максималізм мають, вони думають, що це добре, але насправді це емоційна розпуста, вони дозволяють своїм емоціям безконтрольно руйнувати їхнє життя. І Христос виліковує потрошку, так? І ми доходимо до того, що як Бог терпів і нам вилів, кажуть греко-католики, так? І що Христос за нас тільки терпів, і ми потерпимо, так? І доходить до того, що вони приймають людей такими, як вони є.
вже без вимог, не приходять до них з трафаретами, з шаблонами, на людей не дивляться, так підходить, не підходить, слідуючий підходить, не підходить. Ні, але починають приймати людей. Це вже кінець навчання, це він починає, оця проблема з гнівом, так? Бо гнів він приводить до вбивства, як в Каїна, так? Гнів до розриву взаємин, ну, до ненависті, розриву взаємин і вбивства. Оце один екстремум, а другий екстремум – це Христос. А приймати людей такими, як вони є, зі всіма їхніми лахами, зі всіма їхніми монатками і потрохами. Зі всіма їхніми проблемами, так? Приходиш до церкви, але, як пастор Максим казав, але я курю, так, та нічого страшного, вже ж прийшов, сідай, слухай. От, але я там, в мене проблеми такі, то нічого страшного, сідай. Бог приймає нас такими, як ми є, і його це не бісить. Так? Емоції людини в Христі, наші емоції, наше прийняття людини базується на Божому прийнятті людини, а не на тому, подобається мені людина чи ні, корисна вона мені чи ні, комфортна вона мені чи ні. Ми себе задвигаємо у Христі на заднє місце, а попереду Христос, який приймає людей такими, як він є. І вже без різниці, що може я би раніше на одному гектарі з тою людиною не став би чи не сів би. От, а тут я не просто з нею поруч знаходжусь, я прошу Бога, щоб Бог дав мені любов до цієї людини, щоб я хочу її любити. Це кінець навчання, так? Виправлення проблеми з гнівом. І вертаємося на початок. Це перемога, так? Вона постійна чи тимчасова? І знову, дві сторони є, так? Так само, як і в першому випадку. Моє мислення, мій зріст у Христі, моя нова людина виросла, і це постійно. Я приймаю людину такою, як вона є. А я стримую свої емоції, так, я контролюю їх, навчити. Але стара гріховна природа, з другої сторони, гнівлива, вона не втратила свої здатності вибухати від гніву і гніватися, і бути розпущеною, так? Ну, в цьому випадку це буде набагато важче. Напевно, в цьому випадку вже не вийде так, як це, бо то не стільки тілесна річ, так, як, наприклад, хімічна залежність, так? Це більш душевна залежність. У цьому випадку схильність до гніву, яка в мене була, максимальна, так, гніватись на 100%, вона в мене, звичайно, є, лишилася, але нова природа буде її використовувати тільки в тих місцях, і тільки в тих місцях, де це доречно і потрібно. І в такому випадку от вже тої залежності і розпусти не буде. І тому в такому випадку ця перемога вже фінальна. З двох сторін. Так? Бо стара гріховна природа є підконтрольна. Так? І вивести людину із себе, щоб вона знову вилила весь свій гнів на когось, я не знаю, чи це можливо, так? Я не хочу бути таким, ну, занадто категоричним і сказати, що це неможливо, може, при якихось умовах і можна людину спокусити, так? На це. Але це незрівнянно важче, ніж от спокусити алкоголіка там на випивку. Не така, а не, там трошки інакший механізм, так? Ось це. Але нам, бачите, бо тому що процес контролю над емоціями, він відбувається постійно, всі ці роки, так? І він постійний, ми весь час тримаємо їх, тобто не то, що якби, як це правильно сказати,
Контроль над емоціями в нас виростає. Це як руки, так? Які качаються. Вони качаються, ті руки качаються, і вони стають все сильнішими і сильнішими і сильнішими. Наше самостримання, самоконтроль стає міцнішим. Він просто ті емоції тримає. І вже одним пальцем може тримати ті емоції. Настільки накачався, що просто так і все, і воно слухається. І вирвати це з рук, коли воно зростало, наприклад, 20 років людина, Христос з людиною працював і вирощував цей контроль. Вихопити йому з рук, ну, може, і можна там на пів секунди, але він одразу відбере назад. Це не буде так, що вибухнули емоції, і я взяв, пересердя вбив людину, так, як Мойсей, так, не сконтролював себе і вбив людину. До речі, яскравий приклад гніву, так. Той почав до нього балакати, той взяв його, шваркнув і закопав в пісок. Принц Єгипта. Красунчик. Але... Ні, до такого не дійде. Може, людина може швидше десь, якщо її доводити, і доводити, і доводити, може закипить. Але до крайності не дійде, бо занадто сильний контроль. Так? Занадто важко вирвати буде його з рук, які росли 20 років. Ось. В той же час, коли, наприклад, алкогольна залежність, там треба одне рішення тільки прийняти, і ти раз, брик і втратив контроль зразу на це. Не знаю, чи ви розумієте. Одним словом, про це треба слідкувати. І бачите, я два приклади привів, а вони різні, так, не одинакові. Отож, в залежності від того, перемога постійна чи тимчасова, так? В залежності від того, поступився противник через те, що він не може більше контролювати. Тут пише територію, так? Ну, хай буде територія. Ну, ми говорили про нас. Не може контролювати цю ситуацію, чи просто відступив тактично, щоб напасти ще раз, нам треба поводитися по-різному. Ми поговорили про це в контексті людини, так, однієї людини. Якщо поговорити в контексті групи, коли мова йде, пам'ятаєте, так, духовна війна ведеться по лінії серця, так? Або нашого, або чийогось. Спочатку нашого, коли Бог завойовує нас повністю, тоді воно відсувається в інших людей. Бо духовна війна крутиться вся довкола людей, так? І вона або про мене, моє особисті питання, або питання сусіда, ближнього, так? Людини в церкві, суспільства, країни нашої, так? Серце народу цілого, так? Але все рівно по лінії серця проходить фронт завжди. Ми поговорили про свою, про своє серце, по лінії мого серця, якщо по лінії іншого, так, другого серця. Постійна чи тимчасова перемога, так. Ну, є хороший приклад, ми бачили на історії церкви, ми вивчали з вами від пастора Еріка Генделя. Під час переслідувань римськими імператорами і римським режимом християн перші 300 років були віруючі, які здавали один одного, продавали просто, так, зраджували, відрікалися від Христа, так, і здавали інших віруючих, і тих ловили, катували і убивали, так? І були ситуації, коли як звикло, так, були такі ситуації, коли все миналося, і ті віруючі хотіли відновити спілкування, ті, що зраджували, хотіли відновити спілкування із церквою. І їх не приймали. Їх не приймали. Хоча, якби мусили пробачити, так, бо Христос пробачив всім. От.
Може, вони навіть покаялись, так? Може, і покаялись, так? А це не означає, що їм можна довіряти. Це не означає, що їм можна довіряти. Наприклад, людина от зрадила, покаялася, вернулася. Добре. Пробачили, так. Але це не значить, що ну, тепер я буду довіряти тобі так, як я довіряв тобі раніше. Чому? Ну, тому що той поїзд поїхав вже. Я знаю, що ти потенційно, в тебе є проблема зі зрадою. Проблема із вірністю. І вона, до речі, не у всіх є. Ну, у всіх є гріховна природа, але не всі схильні до зради. Є неспасені, невіруючі, які йдуть до пекла, але насмерть не продадуть, товариш. Не продадуть, не зрадять. Їхня система цінностей цього не дозволяє. Їхня гріховна природа там дірку не пробила. Гріх не з'їв цю ділянку сумління, і сумління наглухо стоїть, насмерть своїх не віддає. От. Але є люди, в кого проблеми зі зрадою. Вони, ну... Як в тому анекдоті. Так, Петре, ти що, образився, так? Як сусід сусіда здав, того ведуть на розстріл, він попри тин проходить, а той стоїть, Петре, ти що, образився, каже. Ні, не образився. Радий, що ти мене здав, і мене зараз розстріляють. В них проблема зі зрадою. Їх пробачають, так? До них ставляться як... до братів у Христі, так, з оговоркою, так, довіряти не можна. Тоді як же ставимося, як до братів чи сестер у Христі, але довіряти не можна. Ну, от так от. А Христос так до всіх ставився, він нікому не довіряв з людей. Так, знаєте цей вірш, про це в Біблії написано. Це в Івана. Зараз я місце перевірю. Тому що він знав те, що в людині є. Що? Гріховна природа. Івана 2:24. Але Ісус, але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх. Це слово «звірявся» – це означає «довіряти». Довіряти себе. Епістуон. Епістуон по-грецьки. Не довіряв себе людям. Тобто що? Не покладався на людей. Єремії 17:10, так? Проклята людина, що кладе надію на іншу людину. Так. Як кущ у степу, так? Єремії 17:5, так? З 5 по 10 вірш. Так говорить Господь, проклятий той, та людина, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. Це цілісний вірш. Це не так, що є люди, які кладуть свою надію на Господа, на людину, але від Господа не відступають. Ні. Якщо ти кладеш надію на людину, то ти відступаєш від Господа. Ось що тут написано. Або на людину надієшся, або на Бога надієшся. От, і Ісус тому ні на кого не покладав себе, так? Свою надію на людей не покладав. Тобто не довіряв людям себе. Це, я не знаю, чи це напевно, не зрозуміло, так? Що це означає? Ну, можна людині довірити щось, так? Порубати дрова, так? Приготувати їсти. Або можна довірити людині тримати шнурок, на якому я вишу. Я лізу на скелю, а ти мене страхуєш. Якщо ти мене відпустиш, то я розіб'юся. Є різниця в мірі довіри. Довіряти себе – це довіряти критично важливі речі, від яких, де я не зможу
ніяк перестрахуватися чи якось відіграти це по-іншому, змінити, тобто довірити себе в руки людини, цілого себе, так? Або важливу частину себе, там, дітей довірити. Це не те саме, що довірити борщ варити. Бо борщ, якщо він зробить недобрий, ти просто візьмеш і звариш інший борщ. В крайньому разі, ну, поїси щось інше, так? Чи будеш голодний обід чи вечір там. І це не проблема. Але дати ключі від хати – це зовсім інакше. Це наслідки дуже великі, зовсім інакше. Тобто те, що Ісус не звірявся людям, не довіряв себе людям, це означає, що те, від чого він залежав, він не давав людям в руки. Не давав над собою ніякої влади. Ось як це правильно треба сформулювати. Людина, яка, від якої я залежу, має владу наді мною. А людина, якщо я їй даю ключі від хати, вона має владу над моєю хатою. Я їй довіряю, так? А хоча, може, і не варто було. З різних причин. Людина, яка робить мені уколи, наприклад, так, ін'єкції, я їй довіряю своє життя, що вона не вколе там отруту чи якусь гидоту. Так? І певним людям ми мусимо, і можемо, і мусимо довіряти. Так? Але, ну, тако. Уявімо собі, у вас є медсестра, так, і вам треба робити ін'єкції там раз на тиждень. І один раз ваша медсестра вколола вам не то. Що-небудь не то, ну, скажімо, не критичне, так? І потім прийшла і сказала: вибачте, будь ласка, я вам замість вітаміна Б, вітамін С вколола. Ну, то ж нічого страшного, правда? Що ви зробите? Ви позбудетесь її медсестри, позвоните до лікаря і скажете: знаєте що, будь ласка, щоб ніколи вона більше до мене зі шприцом взагалі не приходила, не хочу її бачити. Вона зараз напутала вітамін Б, поміняла на вітамін С, а завтра вона попутає мені ліки, які мене повбивають просто. І, до речі, такі випадки є. Є там, я не пам'ятаю, як це називається. Є дві речовини, одна з яких безпечна як вітамінка, а друга просто вбиває людину. І називається дуже подібно. І якщо в людини це не виточено в голові, то вони плутають часом. Якийсь хлорид калію, я не пам'ятаю, щось таке. Одним словом, одна штука приводить до відмирання м'язевих тканин, там просто некроз починається страшне зразу, зразу після ін'єкції. І фактично людина гине. І це, ну, якщо ти людині довіряєш владу над своїм життям, і вона в стані там якісь помилки допускати, то їй довіряти не можна. От так само і з цим, зі зрадниками в церкві, так? Зрадили, так? Раз, покаялись, навернулися, сказав: вибачте, ми не хотіли, ну, нас діти, ви розумієте, нас шантажували, нас би дітей побивали. Ми все розуміємо, так, звичайно, ну, це можна зрозуміти. Ну, і гріх, так. Ми ж не порівнюємо там гріхи між собою, що цей гріх гірший, цей гріх кращий, там. Все понятно, так. Але, знаєте, ходіть до іншої церкви, будь ласка. І вони їх не приймали, вони їх назад до церкви не брали. І може це було образливо, і може навіть вони думали, що церква порушує доктрини, але насправді це мудрість утікати від злого. Так? Є в людини проблема, так? Є в неї проблема. То як вогонь. Не можна взяти вогонь на груди, в приповістях написано, і не згоріти. Як в Україні кажуть, що два рази на рік і палка стріляє. Якщо в людині є проблема в ділянці, в такій важливій, наприклад, як вона може зрадити просто раз, і завтра в неї русський мір в очах вже, і вона скаже: та, це все була єрунда, але ж, ви розумієте, хочу жити, так що вони там і там поховались. Все, з нею більше не можна мати справу, вона небезпечна людина. От, і що?
це ми говоримо про інших людей, так? Людина покаялась, типу, навернулася, типу, все гаразд, так? Але ми розуміємо, що ця проблема може вилізти в будь-який момент. І сатана знову може її спокусити, і ми не можемо з тим бавити. І тому вже не можемо сприймати ту людину так, як ми сприймали раніше. Так? Це не та ділянка, в якій можна бавитись. Тобто, це давати місце дияволу в своєму житті. Просто давати місце дияволу в своєму житті. І ми, нам не можна цього робити в 747. Це не така перемога, яка здобута постійно. Ми не знаємо, ми ніколи знати не будемо, так? Зрадить та людина чи не зрадить. Це неможливо дізнатися. Вона сама не знає. Ніхто того не знає, тільки Бог знає. І, отож, в залежності від того, перемога постійна чи тимчасова, так? Ми по-різному поводимося в цих ситуаціях. Зовсім по-різному. Так, ну і що? Відступив лише з метою під наслідком за більш сприятливих умов. Те саме, ну, давайте ще приклад проведу, так, інший. Кажуть так, якщо людина зрадила раз, вона зрадить другий раз, так? Так само, якщо людина збрехала раз, вона збреше другий раз. І це і різниця. Всі люди брешуть, так? Ми всі брехали не один раз, так? Але здебільшого люди брешуть несвідомо. Вони говорять те, що не є правдою, але вони не знають про це. Вони просто помиляються. Їх так навчили. Їх навчили, що так нормально. Навчили, що так припустимо, що це може бути, або що це взагалі правильно. От. Але є люди, які брешуть для своєї власної вигоди, намірено, цілеспрямовано використовують брехню як інструмент для того, щоб досягнути своєї мети. От. І це проблема. Це як залежність, ну вона не зовсім залежність, але таке переконання. Людина вважає, що вона може це робити і використовувати цей інструмент. Далі, і через те вона буде це робити. Не припустимо, що вона, от така людина є, так, це було викрито, її пояснили, її навчили, Христос її переконує, вона сама в серці чує, що це неправильно, так не має бути. Ну, ви ніколи не будете знати. Чи не збреш вона наступний раз. Я бачу, в мене була така людина в житті. Патологічна, брехлива істота. Вона брехала про все, що бачила. Вона вигадала фантастичні історії. Про своє життя, про близьких, про те, що в неї було. І те, що цікаво, що характерно, що все, що вона розказувала, перевірити не можна було ніяким боком. Взагалі, історії були так побудовані. Але всі вони були зосереджені на тому, щоб всі сказали, ой, нічого собі в тебе життя, яке, от, ти, от це тобі повезло, чи не повезло, навпаки, яка біда в тебе стала, чи як тобі круто пощастило. От, ну, дізнавшися, що врешті-решт я дізнався, що це все була брехня, людина використовувала це просто, щоб маніпулювати оточуючими. Після цього я й не вірю жодному її слову. Я взагалі не спілкуюся з тою людиною, але якби вона з'явилася, те, що вона не скаже, швидше всього, це все неправда. Ну, навіть не так, я сформулюю по-іншому. Я не можу собі дозволити вірити жодному її слову. Жодному її слову. Буквально жодному її слову. Чому? Ну, тому що стільки брехні, скільки вийшло з тої людини, я, напевно, за все життя до того навіть не зустрічав. Патологічна брехлива істота.
І висновок такий: вірити не можна жодному слову. І про що, ну, і спілкування нема ніякого. Бо все, що вона говорить, навіщо її слухати, як ти не можеш прийняти нічого, навіть котра година, я не буду вже їй вірити. Вона і там збреше, кругом бреше. А це якби, от ви, якщо перевести це в площину, якби на територію, так, фізично. Ви приходите, і от є болото, так? Бачили колись болото? Заболочена місцевість. Заболочена місцевість, вона вкрита вся водою. І десь там якісь очеретинки стирчать, десь якийсь там горбик, так? Але переважно полито водою. А є ця приказка: не знаєш броду, не лізь у воду. Через болото, щоб пройти, треба знати маршрут там, де є тверда земля під водою. Бо врешті місце стаєш крок вліво, і там 100 метрів глибини просто. 100 метрів, і воно засмоктує. Болото ще має таку консистенцію, напевно, знаєте, так? Чому болото засмоктує? Тому що це не вода, яка виштовхує, але сила тяжіння просто тебе тягне вниз, а опиратися нема на що. У воду можна впертися, у болото впертися не можна. І ти просто під силою свого тяжіння уходиш вниз, а глибина не дістанеш. Там в нас є болото в Україні, там, де танки, автомобілі туди ниряють, і ніхто їх більше ніколи не побачить. Ось, і ця людина, от вона як заболочена місцевість, мати справу не можна ходити туди, просто знайди іншу людину. Ось, в залежності від того, перемога постійна чи тимчасова, так? Навіть, може, вона каже правду. Ну, от в цьому випадку не можна мати справу. Гаразд, на цьому ми завершимо. Боже, дякую тобі за це заняття. Благослови, будь ласка, наступне в ім'я Ісуса Христа. Амінь.